Балада про схід і захід. Захід є захід, а схід є схід, і їм не зійтися вдвох, допоки землю і небеса на суд не покличе Бог. Та сходу і заходу вже нема, границь нема поготів, як сильні стають лицем у лице, хоч вони із різних світів. Камаль з двадцятьма бійцями втік на заколотний кордон, І лошицю полковника він погнав У далекий горяний схрон. Найкращу лошицю зі стайні вкрав, коли світать почало, дзвінки підкови влахи запнув і скочив легко в сідло. І запитав полковничий син, що водив до зірців загін. Хто скаже мені, де камаль тепер, де схованку має він? Мухамед хан Резельдарів син йому відповів тоді Хто знає нічного туману шлях, той Камалеві знає путі. Як смеркне, проскаче він Абазай, Банар на ранок промчить. Та путь одна через форт Букло йому до рідних угідь. Як поскачеш ти швидше на форт Букло, аніж летітиме птах. Поможе Бог, до проваля джехай, заступиш йому ти шлях, Коли ж його не догониш там, назад скоріше вертай, бо скрізь чаїться камалі флюд за страшним провалям джехай. Там праворуч скала, і ліворуч скала, а між ними ні деревця. Там ти почуєш, як клацне затвор, хоч ніде не видно стрільця. На коня скочив полковнічий син, був гарячий кінь вороний, серце б'є, наче дзвін, шиї гордою згин, як шибениця, міцний. Мчить юнак на коні, отже форт в далині, і там чекає обід, але як злодія, хочеш догнать, тоді баритись не слід. І знову вершник в погоню летить, швидше пташиник зграй. Жене він коня і вже здогоняв тікачів під проваллям Джехай. Жене він коня і вже здогоня лошицю камаля на ній. Курок пружний звів, лишень втікачів на посрів дістав вороний. Він вистрелив раз і вдруге ще, та кулі пішли у бік. Мов солдат стріляєш, гукнув камаль. Покажи, як їздити звик. У провалля камаль повернув і за ним син полковника без вагань. Вороний, мов олень, вперед летів, та лошиця мчала, мов лань. Вороний водила свої, закусив, нелегкою була гора, а лошиця вуздечкою грала, так руковичкою леді гра, праворуч скала, і ліворуч скала, і між ними ні деревця, і тричі клацнув рушниці затвор, і не видно було стрільця. Місяць прогнали з неба вони, б'є зорю вже стукіт копит. Ворони, мов зранений бик, біжить золанньо легкою вслід. Спіткнувсь вороний і вірський потік упав на всьому скаку. Тоді камаль повернув назад і звестись поміг юнаку. Він вибув з руки його пістолет там будь не могло борні. «Надто довго життям промовив камаль, завдячуєш ти мені. На двадцять миль тут скелі нема, нема тут жодного пня, де б мій стрілець не цілив тебе, не ждала б де западня, якби я руку лише й підняв, як виїхав на безкет. Прутконогі шакали уже б давно збіглися на бенкет. Варто було б кивком голови подати умовний знак, і після учти не зміг би злетіть по горло ситий коршак. Йому відповів полковничий син, що ж, нагадуй, звірину, та перший розваж яку сплатить, муситимеш ціну, як тисяча шабель прийде сюди, щоб забрати мої кістки, скільки за учту шакалів платить злодію незруким. Коні потопчуть твої поля. Солдати твій хліб з'їдять, худобу заб'ють, хати розберуть на паливо для багать. Коли влаштує тебе ціна і голодні твої брати, шакалиш собакам на рідня, то клич, песа їх сюди. Але як ціна зависока тобі, скінчимо усе до ладу. Лошицю батькові поверни, дорогу я й сам знайду. За руку схопив камаль юнака, і погляд його горів. Не слід нам згадувати собак, вовк вовка тут перестрів, лошиця твоя, і краще я жертиму стерво гниле, ніж тому, хто сміявся смерті в лице, заподіяти зможу зле. Йому відповів полковничий син Я мусив честь берегти, в дарунок від батька лошицю візьми, бо справжня людина ти. Та лошиця підбігла до юнака і ластитись почала. Нас двоє сильних, сказав камаль, та вона до тебе пішла, то хай в дарунок від крадія, тобі принесе вона воздечку коштовну, моє сідло і срібні два стремена. Тоді юнак пістолет подав йому рукояттю до рук, у ворога ти відібрав один, а другий дарує друг. Камаль промовив Дарунок твій лише за дарунок прийму, твій батько сина до мене послав. Я сина віддам йому. Свиснув камаль, і син його по схили гори збіг вниз. Як олень легкий, міцний і стрункий, як готовий до бою спис. Ось твій господар, сказав камаль, він водить дозорців загін. Щитом йому стань, роби без вагань все те, що накаже він. До боки я або смерть твоя не обірбуть цих пут назавжди. Всюди за ним крізь вогонь і дим, оборонцем вірним і дим, хліб королеви, їстимеш мешти, тож її борони закон. І як треба, зруйнуй свого батька дім, що спокоє жив кордон. Кавалеристом, відважним стань, тримайся твердо в сідлі, і резельдаром зроблять тебе, а я, може, помру в петлі. Очима зустрілися юнаки. І лжі не було в очах, і братню клятву вони дали на солі і кислих хлібах, і братню клятву вони дали, розрізавши дерну на стил, на рукояці та лезі ножа, і на імені Господа сил. Камалів син осідлав в коня, лошицю полковничи син, і двоє вернулись у форт букло, звідки поїхав один. Загін дозорців зустріли вони. І двадцять шабель в ту мить зблиснули грізно готові кров хлопця із гір пролить. Не руште його, полковничий син гукнув своїм воякам бо той, хто вчора ворогом був, сьогодні товариш нам. Захід є захід, а схід є схід, і їм не зійтися вдвох, допоки землю і небеса. На суд не покличе Бог. Та сходу і заходу вже нема, границь нема поготів. Як сильні стають лицем у лице, хоч вони із різних світів.